Блок живлення FSP 2052APBy представляє собою ідеальний вибір для серверних платформ і відповідає вимогам потужності для 5 g Aiad і блокчейну. Цей товар можна придбати в мілі ампер година на зеніторба. Він оснащений 18 слотами pci E62pin та зовнішньою схемою активної корекції коефіцієнта потужності PFC. Блок живлення FSP 2052 52-акпібай здатний постачати потужність до 2000 ВТ при ефективності понад 92%. Цього достатньо для живлення всіх високоякісних графічних процесорів GPU та для добування багатьох криптовалют. Що стосується охолодження, блок живлення оснащений тихим 135 мм вентилятором з автоматичним контролем швидкості AFC для якісного відведення тепла. Цей блок живлення відповідає специфікації ATX-EPS. Він також має додаткові технології захисту, такі як УСІПІ, захист від надструмів, AP, захист від перевантаження, ОВП, захист від перенапруги, ССП, захист від короткого замикання, УВП, захист від пониженої напруги, та СИП, захист від перенапруги та стрибків напруги. Якщо ви зацікавлені в блоках живлення з високою потужністю та надійним функціоналом, товар FSP 2052 АПБЙ, що пропонується в торба, може бути відмінним вибором. Відвідайте міліагоди зенторба, щоб придбати цей блок живлення та отримати всі його переваги.